Що, де, коли? У Коломиї відбулася інтелектуальна гра. Студенти навчальних закладів міста виборювали звання найрозумніших. Відбувся захід за ініціативи відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради. Хто переміг, дивіться далі. Відділ у справах молоді та спорту Коломийської міської ради традиційно організовує інтелектуальні ігри для молодих людей міста. Кілька разів на рік між студентством відбуваються брейн-ринги. Тепер усі зібрали, щоб визначити найбільш ерудовану команду у грі «Що, де, коли». Зараз, тим більше після, ми маємо можливість трошки розважальні заходи не проводимо, але маємо можливість провести таку інтелектуальну гру. Мета цього заходу полягає в тому, щоб привернути увагу молоді до саморозвитку, вдосконалення, тому що тут є дуже цікаві питання, які розвивають логіку. Перед тим, як взяти участь, вони готуються часто у своєму вузькому колі, в навчальних закладах також проводять схожі турніри. Участь у заході взяли 7 команд, по 6 учасників у кожній. Це представники коломийських коледжів, училищ та інститутів. Павло – студент економіко-правового коледжу, хлопець – постійний учасник різноманітних заходів. Каже, це надзвичайно урізноманітнює дозвілля, а ще розвиває кругозір. Ми збиралися у команду, шукали в інтернеті питання схожі і, відповідно, так і думали над питаннями. Це прогресує молодь від таких ігор, таких заходів. Підготували питання на загальну ерудицію учасників. Вузькоспеціалізованих немає, розповідає провідний спеціаліст відділу у справах молоді та спорту Інна Якуб'як. Усе, щоб поставити студентів в однакові умови. Не можна сказати, там, що хтось з студентів може бути більш компетентний з якогось навчального закладу. Тобто це не є суто по педагогіці чи суто по медицині. Вони все охоплюючі. У підсумку, після запеклих інтелектуальних поєдинків, третє місце здобула команда економіко-правового коледжу. Другими стали студенти Інституту управління природними ресурсами. А перше місце – у команди студентів педагогічного коледжу. Усі учасники отримали пам'ятні грамоти, а переможці – відзнаки, кубки та подарунки.